приходжу на побачення, і хлопець мене питає: а ти прорекламуєш мій ресторан? Скільки стоїть сторіс? Від 10 тисяч гривень. Із тих парней, які ви, наприклад, в холостячці, нікого не розглядала в качестві героя своєї життя? В ніч я залишаюся з хлопцем, і вранці я знаю, що роблю. Швидко біжу у ванну для того, щоб нафарбуватися. Іде одразу відписка. У мене за одну ніч підписалося 200 тисяч людей. Кожного місяця плачу 12 тисяч гривень за безпеку мого інстаграм-профілю. Всем привет, меня зовут Анна Кравченко, и вы на моем канале. Здесь мы говорим о косметике, о красоте, любви и, конечно же, смотрим, что же в косметичках у красивых девушек. Привет, Надин! Привет, я до тебя зі смаколиками. Для того, чтобы твой сегодняшний день был суперсолодким и позитивным, я привезла из Парижа тебе цукерки. Спасибо, ты, кстати, первый герой, кто мне подарил что-то, не косметику, знаешь, да, класс. Подарки. Сьогодні просто ексклюзив тільки для тебе, ну і, звісно, для підписників, розповім, як просувати сторінку в Instagram і такі факти, які про мене ніхто не знає. Поэтому лайк, подписка, колокольчик. Блогер Надин Медведчук. Девушка на миллион. А точнее, на 1 миллион и 300 тысяч подписчиков в Instagram. В чем секрет ее популярности? Какими подарками ее задаривают мужчины? И, конечно же, какой косметикой пользуется повелительница Instagram? Надин расскажет сегодня в косметичке. Первая косметичка именная. Первое. Так. У меня еще такое не было. Ну, сегодня зі мною все вперше. Что ж буде далі? Это тебе кто-то подарил? Так, бренд какой-то, так, да? Це бренд мені... У нас можна всі бренди називати, у нас дружний канал, поэтому, если что... Я не пам'ятаю. Ну що, давай посмотрим давай. Сразу. Какой твой любимый продукт? Доставай. Ну, звичайно, що це тональний крем, тому що завжди хочеться виглядати ідеально. І чесно тобі скажу, от відносно мене, я не виходжу в сторіс, поки я не нанесу тональний крем. В мене така була проблема акне. Я з нею боролася, мабуть, 10 років. Після неї залишилось пост-акне. І це, мабуть, мій маленький комплекс. Я хочу завжди ідеально виглядати, щоб шкіра була прям супер рівна, не було видно якихось там пост-акне знаків. Тому не виходжу ніколи в сторіс без Yves Saint Laurent тональний крем. B40, тому що ти достатньо темненька, якраз дівчинкам, у кого такий же цвіт кожи. Буде цікаво. Ще до цього тонального крему в мене є ось така штука від Dior. Дуже класно воно теж все маскує. І чесно тобі скажу, по секрету, ніхто цього не дізнається, крім тебе. До прикладу. Є в мене довгі стосунки, там, наприклад, в ніч я залишаюся з хлопцем, і вранці я знаю, що роблю. Швидко біжу у ванну для того, щоб нафарбуватися. А як же секс в душі? Як воно? Ну, скажу по секрету, секс в душі був, але тоді було не до тонального крему. Душ з тоном зайшов, а там уже як пойде, так? Так, так. Дуже мало людей, мабуть, там косметолог мій, лікар-дерматолог бачили мене повністю без макіяжу, коли я тільки, ну, така, яка я є. Мені кажеться, це тому, що ти достатньо такий перфекціоніст. Так. Недавно теж піднімав тему перфекціонізму з психологами. І був такий момент о том, що нас, дівчинок, воспитують як отличницю. От з дитинства, якщо ти дівчинка, ти повинна бути отличницею, ти повинна це, определенний шаблон навішувати. Мальчика воспитують так, лиш би він вижив. І от коли там дівчинка смотрить резюме якесь, і вона бачить, там, программист, опыт работы, 3 года, знание английского языка в совершенстве. Девушка читает и думает: ой, я же еще работаю только 2,5 года, мне еще рано, знаешь, а может мой английский не такой совершенный. Как думает парень? Смотрит вакансию. О, так это ж я. И не важно, что он там убирает, знаешь, в какой-то IT-компании просто 3 года. Тебе не кажется ли, что из-за этого мужчины становятся успешные, потому что на них не навешаны вот эти ярлыки, знаете, какого-то перфекционизма? Потому что все равно женщины всегда намного, да, более докапываются до каких-то мелочей, чем мужчины. От я не знаю з приводу чоловіки-жінки, я з Західної України і точно знаю, що в нас так з дитинства немає значення, ти хлопчик чи ти дівчинка. Основна фраза, що скажуть люди: я одна дитина в сім'ї, мої батьки мають там червоні дипломи, і звісно, що до мене теж була вимога, давай будь відмінницею, давай, що ти можеш. І я йшла вище і вище. Але саме ця якість мені дала змогу, от, до прикладу, в мене була історія в 5 класі, я дуже хотіла бути
ведучою для початкових класів на Новий рік. Ну, це така малесенька мрія маленької дівчинки в 10 років. Але в той момент в школі в нас якось так було, що це можуть робити тільки ті діти, в кого батьки – вчителі, або там підприємці, високопосадовці, словом. А я була простою дівчинкою простих батьків, середньостатистичною. І мені сказали, типу, подивись на себе, ти хто така, ти що себе возомнила? І саме та фраза тієї вчительки для мене була як таким пенделем. В смислі, я не можу, я просто хочу виступати для дітей. І мама мені сказала, що от слухай себе, якщо ти це хочеш, значить ти це можеш. І та фраза мене веде по житті. Спершу я, до прикладу, там проводила весілля, провела понад 700 весіль. Зараз кожного дня в мене дивиться в середньому 300 тисяч людей сторіс, і на мене підписано 1 300 000. І знаєш, така величезна аудиторія довіряє мені, і я їм цікава. І, можливо, саме цей перфекціонізм, який мене ввів з самого дитинства, довів мене до цієї точки, яка є зараз. Что у тебя еще? Что ты еще любишь из того, что у тебя в косметичке? О, так. Супер популярная палетка, она у нас постоянно фигурирует. Цю палетку я купила, коли була на проєкті «Холостяк». Так, так. Dior Backstage. Dior Backstage, обожнюю їх. Мені здається, це вже зараз не випускають таку колекцію, тому що подруга хотіла купити. Мені дуже подобається, як воно наноситься. Я не мейкапер, я не знаю, як правильно це все наносити, але тут достатньо одного разу провести кісточкою, і я вже гарно маю контуринг. Тому їх обожнюю. От нещодавно повернулася з Парижу, і звісно, що туди зайшла в duty free. Ой, і там залипла. Там такі прикольні штучки ще в Сефорі купила. Покажу. Коротше, моя біль і моя проблема, і напевне, усіх дівчат це стрілки. Я не знаю, як вони можуть бути рівними на лівому і на правому оці. І взагалі, чого в мене сьогодні рука рухається так, а потім рухається так. Не знаю, як їх робити. Це для мене якийсь секрет секретний. Але от Кет Ван Ді. Да, я не знаю назву, дякую. Класно, легко нею користуватися, і в Сефорі мені підібрали отакий от пензлик на неї. Більш-менш виходять рівні. Головне робити не їх невеликими, щоб не сильно було видно різниця. Это номер 80 Кет Ван Ді. Якщо ви хочете знайти альтернативу на українському ринку, це можна взяти в Inglot 79-ту підводку. Вона, в принципі, не такого ж формату, либо Make Up Forever waterproof. Но она водостойкая, то есть это такая подводка, ты нарисовал, и можно в душе заниматься сексом. Бачиш, все продумано. Туш, я 3 дні тому зняла нарощені вії, з якими ходила 5 років. І раніше я використовувала туш тільки для нижніх вій, зараз вже використовую і для верхніх. Я використовую ось цю туш від Oriflame. За наявності дуже рідких верхніх теж вона супер. А чому зняла рісниці? Зняла, тому що запиталася моїх підписників, як мені краще, з віями чи без. І 75% сказали, що краще без, і зараз взагалі нарощені вії не тренд. Тобто ти слухаєш, да, мнення аудиторії? Так. Для тебе важливе мнення аудиторії? Так, я навіть переписуюся з підписницями, мені дуже важливо зворотній зв'язок, реакція, нажимання кнопок, повідомлення. Чим більше пишуть, тим краще. А як же хейтери? Хейтери теж є. От вони роблять супервисоку статистику. Раніше я відповідала, намагалася їх перевести в адвокатів бренду, це тобто тих людей, які постійно захищають, спілкуючись з ними. А потім зрозуміла, що я дуже багато часу і сил витрачаю на те, щоб спілкуватися з ними. А на всі коментарі відповідаєш ти сама? Так. А скільки ти времени в день тратиш? У мене 12 годин екранний час. 12. У мене 7, і я взагалі, ну, не успіваю їм навіть відповідати. Я не відповідаю на всі, я не встигаю на всі, в мене дуже багато запитів. І моменти якогось хайпу, наприклад, там проєкту телевізійного чи зйомок в серіалі, взагалі стільки навалюється, що просто директ лагає і нічого не показує. 2 роки тому перша п'ятниця, коли тільки закрили всю Україну на карантин, вийшов мій проєкт «Одруження на осліп». І в мене за одну ніч підписалося 200 тисяч людей. Мене просто з Інстаграм викидало декілька разів, щоб я підтвердила, що це справді я, що це не взламали сторінку. І такий був потік повідомлень, що я тиждень не могла відкрити директ взагалі. Сама сути. Какой самый твой проект, либо событие послужило таким хайпом, что у тебя прям Инстаграм взорвался? Раніше я думала, що це були стосунки зі Стужуком, коли там в мене було 700 тисяч охвати сторіс при 600 тисяч підписників. Потім був «Холостяк»,
У мене там були охвати десь 500 тисяч переглядів сторіс, при 800 тисяч, а потім 1 300 000. За проект за 3 тижні у мене прийшло 500 тисяч підписників. І зараз для мене прям топчик найбільше було під час того, як я показувала, що я роблю груди. Я збільшувала груди. І це настільки стало цікаво для всіх, що багато журналів до мене звернулися з проханням дати їм інтерв'ю. Всі дивилися, всі репостили. При цьому я в жодному сторіс, жодні фотографії чи відео не показала груди голими. Завжди була білизна. Це ж все одно для того, щоб підтримувати активність, ти ж должен постійно думати, так, що ж нужно зробити, да, щоб підтримувати ту активність, там, возможно, видумувати якісь события. Я не видумую. Мене хайп знаходить сам. У мене навіть окремий стікер могли хайпануть. Гіви, да? Я теж участвував в гівах і в кругових з блогерами. Ми з тобою були. Да, з тобою ми були, кстати, да, в кругових з блогерами. Я участвував в 3 гівах. После этого я сказала, что нет, участвовать не буду, потому что все равно у меня очень специфическая там тема, брови, макияж, понятное дело, мало кому это может быть интересно в том формате, в котором я, да, веду, возможно. И потом после гивов идет сразу отписка. Ну и, конечно, когда у тебя идет отписка, я вижу, что у меня активность страницы очень резко падает. Правда ли это? Есть ли теневой бан? И вообще вот стоит ли участвовать? Сідай. Дивись, є така штука, гіви – це ок, якщо тебе блогер з твоєї цільової аудиторії. Якщо ти правильно подаєш контент під час самого гіву, щоб зацікавити цю цільову аудиторію. Тобто ти дивишся, в кого ти купуєш. Наприклад, якщо б ти взяла в когось зірок, які співають, ти теж тоді маєш співати, щоб зацікавити ту людину. А ні, то потім відпишуться люди. Якщо це молодий блогер, якому 18 років, він пропагандує своє життя в такому віці, в нього супер активна дитяча аудиторія, вона потім від тебе відпишеться. І ще ти маєш розуміти, що гів – це те, що блогер щось дарує. Значить, щоб їх зберегти, потрібно в кінці, в останній день гіву, це лайфхак від Надін, потрібно щось теж дарувати. Тоді ця аудиторія зберігається. Взагалі, якщо про просування, то це все має бути комплексно. Тільки гівами ти отримуєш тіньовий бан. З тіньового бану вийти дуже важко, але можливо. Тільки одними круговими ти швидко отримуєш ту всю аудиторію, яка суто в кругах. І не факт, що вона буде твоєю цільовою. Найкраще взагалі для персонального бренду, адже ти – це персональний бренд, потрібно брати рекламу персональну в різних блогерів, лідерів думок, щоб вони розказували про те, яка ти є. І, можливо, за підписку на тебе щось дарувати, те, що стосується саме твого напрямку. Таким чином, ти отримуєш 100% твоєї цільової аудиторії, яка буде зацікавлена, яка буде дивитися твої сторіс і публікації, буде лайкати. А Інстаграм тебе кидає в тіньовий бан або ріже статистику, коли стрілка по відписці йде вниз. Але, в принципі, як в нашому житті, ми ніколи не стоїмо на одному місці, так само і Інстаграм ніколи не стоїть на одній цифрі. Тебе кожного дня вверх-вниз. Навіть в людей, які не блогери, і це нормально. Тому потрібно просто так пробудовувати свою стратегію, щоб ти розуміла, в яких місцях там преса, ТВ-шоу дасть тобі вверх, в яких місцях блогери дадуть, можливо, там круговий розіграш, чи якісь хайп-події, які дадуть тобі більше активу, більше підписників, і постійно ти знаходишся в цій стрілці вверх. Ну, вообще, ты хочешь еще участвовать в различных ТВ-шоу? Хочу. То есть, в принципі, якщо ще раз на холостяк пойти, то можна пойти. Ні. Ще десь місяць тому я ні за які гроші не пішла в холостячку, а зараз я вже розглядаю як варіант, як головна героїня. Але ще раз піти в холостяк, ні, я би не пішла. Взагалі, мені проект дуже подобається. Я організувала хлопців з холостячки 1, дівчат з холостяк 11, хлопців з холостячки 2. Зараз велике ком'юніті. Ми кожної п'ятниці разом зустрічаємося. Да, смотрите, да, я видела тебя в сторіс. Да, дивимося і підтримуємо один одного. Ну, ви ж відмічаєте друг друга, так. То офігенний актив. Взаємний піар. Так, завжди в п'ятницю, коли ми всі разом збираємося, всіх статистика стрибає. А ти от із тих парней, які були, наприклад, в холостячці, нікого не розглядала в качестві героя своєї житті? Ну, чесно кажучи, розглядала, але на даному етапі ми просто друзі. Ну, було там, я вже бачу, що там. Так. В общем, з одним із учасників було, так? Це, мабуть... Ну, на свідання ходила. Моя помилка, так. Тому що я розцінила дії людини, що я йому теж подобаюся, там його компліменти, ухажування. Виявляється, він просто так проявляється до всіх жінок, не тільки до мене. Так, і після одного поцілунку, який в нас був, він ніяк не проявлявся як чоловік, а пішов на побачення з іншою. Типу там і транслював її в себе в сторіс. Мені було дуже боляче. Коли у мене якась біль, наприклад, там розбили серце, не знаю, там
розчарувалася в людині, я переключаюся в роботу. У мене тоді робота просто летить вверх. Сублімуєш свою сексуальну енергію в роботу? Так. Я думаю, що я можу зробити, щоб мої думки не думали про нього, і максимум фігачу по роботі. Ну, ти дуже сексуальна дівчинка, красива, успішна. Ну, тобі ж 100% залітає там більше сообщення, якщо в директ. Все одно, наверное, хтось там ухажує, дарить цвіти і так далі. Надсилають квіти, пишуть повідомлення. Але все не те. Розумієш? І мені взагалі дуже важко розгледіти ось це через те, що я наївна. Я не розумію, хто зі мною через вигоду, що хоче хайпанути, чи хоче там дізнатися, як просувати свій профіль, а хто по-щирому, кому я щиро подобаюсь. Тому що я мала багато такого досвіду, що я приходжу на побачення, і хлопець мене питає, а ти прорекламуєш мій ресторан? Або, наприклад, а як мені просувати мій бренд? Що мені потрібно робити? Або я хочу до кінця року 500 000, що мені потрібно робити? І розміщені на цій фразі, вони мене повністю, не знаю, відшивають, тому що я розумію, що він прийшов, щоб поговорити про роботу. І мені, чесно кажучи, боляче. Я представляю, я прихожу на свидання, а мені мужчина говорить, а як пощипати брови правильно? Правда? Це було б смішно, звісно. Знаєш, було навіть на одному побаченні, і мені хлопець каже, о, зараз має вийти новий айфон, я б тебе здивував, подарувавши тобі новий айфон. Я кажу, так, а мені за тиждень до його виходу Apple прийшле айфон. І він такий, блін, тобі навіть не можна здивувати подарунком. І справді, я розумію, що через це важко, через мою якусь роботу, через такі моменти важко здивувати і важко взагалі комунікувати зі мною. А є будь-яка, пожалуйста. Я думаю, що це взагалі хай-лев. Знаєш, коли я прийшла до тебе в гості, а ти мене ще й пудриш. Взагалі, які самі дорогі, ну от там iPhone, да, працює, які самі дорогі блогерські подарки тобі дарили? Іменно за рекламу? Квартира, машина, квартира. Може? Квартира, да? От розкажи, як зробити так, щоб подарили квартиру? Що потрібно? Це не подарували квартиру, це співпраця з одним забудовником для того, щоб за мою певну кількість публікацій отримати дуже хорошу знижку на покупку квартири. Там 50%, 60%? Знаю, але я за умовами договору не маю права її розголошувати, так? Я сама написала цьому бренду, тому що він мені дуже подобався, забудовнику, якість роботи їхня сподобалась. І я подумала, а чому я з моєю активністю не можу їм запропонувати вигідні умови? Круто, взагалі. Тобто, потрібно не стіснятися, не боятися. Якщо у тебе є таке бажання, потрібно писати. Як правильно написати, наприклад, компанії або бренду, з яким ти хочеш працювати, щоб він тебе не відверг? Да? Ну, дивися, ми продумали дуже класно. По-перше, показали всю статистику, потім показали, як може їхній контент вливатися в мою сторічку, які в нас є вихлопи по минулих співпрацях, які результати, скільки переходів на сторінку, і показали, що може бути на їхній співпраці. Таким чином, просто людина, як зробили проекцію в майбутнє, в рамках бізнесу, це супер класно, вони це побачили і все. Круто. А скільки взагалі у тебе стоїть реклама? Скільки стоїть сторіс? Від 10 тисяч гривень. А пост? Від $1000. $1000. Тобто, якщо там, наприклад, ти з Нестрі, там кушаєш Нестрі і так далі. Це залежно ще від брифу, розумієш все. Від контенту, від того, яка команда має працювати, скільки часу ми маємо працювати. Тому я кажу від. Я офіційно працюю через ФОП. Третю групу, можна, не знаю, все відкрите, є документація, можна подивитися, скільки я заробляю. Ну, от зараз, мені кажеться, якщо раніше блогери це були так, ну, що-то ну, хі-хі-ха-ха, то зараз от і судебне розбирательство там були, так, да, що так. Там відсудили 250 тисяч гривен, да, за неправильний там несоблюдення. Класний кейс. Класний кейс. Я взагалі вважаю, що це є дуже класна піар-стратегія. Я просто знаю кусочок, тому що я підписана на дівчинку. Вона організувала гіф для блогера. Він не виконав умови договору, тобто не надав людям 50 тисяч приходу живої активної аудиторії, а відмовився виконувати свої домовленості на там, половину шляху. І в рамках бізнесу це все правильно, і правильно вони зробили, що пішли до суду, тому що ми
ми завжди несемо відповідальність за наші дії. Якщо це в рамках договору, то потрібно виконувати умови, інакше плати за те, що ти не виконав умови, правильно? Але це класний кейс ще з іншого боку. Дивися, до прикладу, про блогера забули, так, і тут про нього згадують. Нехай з негативного боку, але всі говорять. Да. Бренди, які з ним не працювали, думаю, що за блогер цікаво, заходять в різні там хайп-аудітори, інші сервіси, які показують статистику, дивляться, яка статистика, і, можливо, почнуть працювати. В свою чергу, цей блогер уже, наприклад, там може від себе показати, що да, був неправий, да, виконую, да, помиляюся, всі люди помиляються. І ще більше собі збільшити рейтинги. Тобто, не проплативши, не продумавши таку піар-акцію, сам собі зробив крутий чорний піар, який працює значно краще, ніж світлий. Коли упав Instagram, розкажи свої чувства, і ти подумала, возможно, не надо складувати яйця в одну корзину, а ще какие-то, наприклад, вести там, я не знаю, TikTok ти ведеш, не ведеш? TikTok веду, от якраз коли впав Instagram, я почала вести TikTok. А, то есть... Так, тому що є аудиторія, і вона мене знає, то чому б і ні, правда? Якщо я цікавий контент даю. Коли впав Instagram, всі знали, що він потім відновиться. Це нормально. Всі знали, що буде погана статистика добу, всі реклами перенеслися, і потім статистика відновилася, прийшли оновлення. Це стандартна схема, яка завжди працює, і це завжди робляться, це нормально. У мене, коли я завела TikTok, у мене в TikTok там 400 чим-то тисяч підписників, і був определенний момент, а вдруг я забуду там пароль потеряти, телефон, ну не знаю, что-то, и не там взломают, кстати, у тебя взломают, взломали аккаунт? Да, взламывала в 18-м році. И был ли у тебя страх, ну вот, и что дальше делать? Та немає такого, тому що ти наперед думаєш, якщо це твій бізнес, він тобі приносить гроші, ти маєш окремого спеціаліста, який відповідає за безпеку. Я кожного місяця плачу, зараз кажу, скільки? 12 тисяч гривень за безпеку мого інстаграм-профілю. Ух ти. Це команда, яка просто дивиться по всіх сервісам, хто де там зламує. В мене кожного місяця хоча б один раз приходить запит на те, щоб відновити пароль, що хтось десь хотів мій профіль зламати. Розумієш? І я обклалася з різних боків, от такими спеціалістами спеціальними, щоб цей бізнес тільки збільшувати і масштабувати. В мене ціль на наступний рік бути найвостребуванішою блогеркою України з найбільшою статистикою. При цьому це все має бути максимально екологічно. Я не збираюсь народжувати в прямому ефірі чи хайпувати. Я це кажу відверто, так? Це моя життєва позиція. А давати корисний контент і думати, що я можу ще зробити, щоб бути людям цікавішою. У мене теж тобі є подарок. Вау, клас! Да. Оп! Клас. Это Huda Beauty. Так. Это бальзам для губ. Клас. Смотри, какой. Мені здається, що це вже ідеальний подарунок, все пішли до мене. Дякую тобі дуже. Дякую. Клас. Так, і ще у мене є один дуже красивий, вообще, обратите внимание, да. Для, кстати, для побачень. І ще один подарок. Мне просто очень Huda Beauty, если честно, здесь напомнила тебя. Да, прикольно. Да. Показать. Просто подписчики очень любят распаковки, поэтому покажу палитру сразу. Это палитра хайлайтера. Класс! Как раз. Мне здається, що ти сьогодні все вгадала. Сяяти я буду тепер значно більше і на губах, і на скулах всюди. Я бачу, там є патчі. У мене є ці патчі, мені їх присилали, вони дуже класні, до речі. Це з вашої колекції, один з топових моїх засобів. Спасибо большое, мне было очень интересно. Если вам также было интересно, обязательно пишите комментарии, задавайте свои вопросы, и в следующих видео я на них отвечу. Дякую. Спасибо большое. Дякую спасибо. Дуже. Дякую, ти дуже класно. Фоточку красиво. Да.